Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Перед тим, як зайти у місто, Господь одягає бронік і шолом. Читає псалми, набиваючи магазин. Псалом 5:45. Бронебійний. Вороги, що не знають честі, не пізнають і спокою. Душа моя зараз чорна, як осіннє зоряне поле. Але ніщо не зупинить весну, час якої настав. Поезія Київміста, 98 FM. Цей вірш, який я тільки-но прочитав, належить Олегу Каданову. Це волонтер і музикант, учасник проєкту «Лінія Маннергейма». Можливо, для когось вірш Олега стане новою частиною, невідкритою його особистості. Наша передача на то і зроблена, щоб відкривати нові імена і розповідати про тих, хто бере участь в зміцненні фундаменту української поезії. І сьогодні у мене в гостях два поета. Це Катерина Чайка і Вадим Ксьонц. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте так. Я спочатку представлю вас, і ви відразу за мною читаєте перші свої вірші-заявки. По черзі. Хто перший? Вибирайте. Тоді виберу я. Вадим Ксьонц. 37 років, родом з Хмельниччини, дизайнер, розробник настільних ігор, письменник і поет. Ну і художник, треба зазначити. Правильно? Ну так, взагалі. Так. Вадиме, ти мені написав про себе деяку інформацію, і відразу мені хочеться спитати, ти написав, що в дитинстві довгий час ти фактично був усунений від школи, і я так розумію, займався вдома. Ні, я займався в школі, але... Так як я багато дуже хворів, то їздив по санаторіях, в лікарнях лежав. Тому що я в школі не встиг, то я не встиг, то впустив лікарню. Так, зрозуміло. Але протягом того часу, коли ти був відсутній, був в госпіталях, лікарнях, санаторіях, ти все ж таки надолужував програму шкільну? Не було як, тому що в санаторіях там все умовно викладається шкільна програма. Ну тоді в світлі тих подій, які зараз відбуваються, коли діти навчаються онлайн, багато дітей навчаються онлайн. Як ти гадаєш, що ти втратив і що ти міг би порадити їм? Ну, власне кажучи, втратив я перш за все англійську мову, яку досі неважно знаю, а дітям хотів би порадити заглиблюватись в то, що цікаво, і не упускати того, що не цікаво, оскільки воно все одно пригоджується в житті. Ну що саме цікаве ти знайшов і опанував, і не цікаве, можливо, ти опанував, але воно лишилося непотрібним? Саме цікаве, що я опанував, це було креслення. В нас, можливо, останній клас в нашому місті, який вивчав креслення, тому що наступного року вже його не викладали, і воно мені дуже пригодилося до цього часу, я активно користуюся. Якби я його не знав, то було б дуже складно з деяким проектом працювати. Тобто саме креслення, саме креслення підштовхнуло тебе до малювання? Ні. Чи навпаки? Малювати я почав набагато раніше, коли ще батьки робили на хаті ремонт, а мене закривали в кімнаті з листами паперу і гуашу. І поки вони робили ремонт, я лазив і малював. Я цього не пам'ятаю, але чув. Слухай, ну батьки часто густо лишають твори своїх дітей на довгий-довгий, тривалий час. Вони лишились твої перші твори малюнки? Не пригадаю. Якийсь один малюнок в селі був. А так то я, напевно, дуже багато малював. Власне, постійно. Ну і паралельно з художньою творчістю ти в якийсь момент почав писати вірші. Спочатку це були, спочатку це була проза, а згодом вірші, правильно? Так, сталося так, що
Я відчуваю українську мову, і в той час, як я не міг засвоїти правил, і з правилами у мене все йшло абсолютно в розріз в плані розуміння, то на чуття її брав, і диктанти писав добре, і твори писав добре, і, власне, якраз з творів почалась, напевно, моя творчість. Ну, тоді давай послухаємо твій твір, вірш, нехай це буде вірш-заявка перший, який би ти міг свій прочитати нам. Взагалі я цей вірш читаю майже щоразу, коли я кудись вперше приходжу, тому що він став для мене особливо знаменним, та, в принципі, думаю, для всіх нас. Написаний був 19 січня цього року. Краплі крові щодня потрапляють на колесо. Те скрипить, проте крутиться. Недоторкані двері обізвуться неголосно і відкриються в лютому. Перекроєні фрази розіб'ються, щоб вижити, позростатися в дійсні і показати, де правда, що злітала щоразу пережитою піснею. Нестандартні формати руйнівних ідеалів із весною зникатимуть. Це для когось початок, а для когось початок, що прийде із розплатою. І так хочеться знати, що війна не навічно. Промовляючи голосно, розкажи про весну, як розквітне калина, що росте на околиці. Дякую, Вадим Ксьонц. Ну, ми переходимо до нашого другого гостя. Добрий вечір ще раз, пані Катерино. Катерина Чайка, в миру Барановська. 1998 року народження, народилася в Миколаєві, потім мешкала в Києві, в Житомирі, потім повернулася в Київ з моменту вступу в Київський національний університет імені Шевченка на спеціальність «Літературна творчість». Все вірно? Так. Все вірно. Ну і в подальшому закінчила аж дві магістратури в тому ж самому вузі за спеціальністю «Літературна мистецька аналітика» і «Зарубіжна література». І зараз ти працюєш в Національному музеї «Історію України». «Історію України». І ти пишеш на своїй сторінці, що давно мріяла попрацювати в музеї. І перший день був такий бурхливий. Так, насправді, хоча я цікавлюся літературою більшою мірою, тому я, власне, вступила на дві магістратури, щоб повністю осягнути різні аспекти літературні, як і української традиції, так і зарубіжної. Але мені також було цікаво взаємодіяти із культурою, безпосередньо з предметною культурою, тобто якимись історичними артефактами. Хоча у мене немає освіти історика, але все одно писати про ці об'єкти, про ті речі, які були важливі для інших людей, зокрема діячів культури, мені дуже імпонує. Ти хочеш мені сказати, що ти приходиш в музей, дивишся на якийсь артефакт, надихаєшся і починаєш писати про нього? Ну, зазвичай я використовую матеріали істориків і фотографії, але іноді я пишу і про людей, які приходять в музей, про виставки. Зокрема, недавно у нас була виставка «Прапори незалежності», відкрита вона була, і до нас прийшло багато людей, які творили, власне, цю незалежність, депутати, навіть людина, яка здійснила кругосвітню подорож з прапором країни, ще коли прапор України не прийняли як державний символ. Тобто, навіть не стільки про предмети, а про те, наскільки предмети пов'язані з цими людьми, якщо. Деякі поети кажуть, що для того, щоб написати свій вірш, їм треба певне натхнення, можливо, певний час, щось подібне. В твоєму випадку я розумію, що ти знаходиш натхнення, не воно тебе. Тобто приходять люди, певний артефакт, певна подія, і ти пишеш. Враховуючи, що ти працюєш, наскільки я розумію, 5 днів на тиждень, в тебе виходить як мінімум 5 віршів на тиждень. Це правильно? Ні, насправді я зазвичай веду щоденника, де нотую все, що мене цікавить, а потім з того, що цікаво, я можу вибрати одну якусь тему на тиждень або одну тему на місяць, як виходить. Яку тему вірша ти зараз запропонуєш нам? Я, напевно, прочитаю один з дуже ранніх віршів, які були написані про революцію, про цей дух індустріальності. І цей вірш увійшов на листівку поетичну. Я, власне, писала його до ілюстрації, тому теж предметний вірш абсолютно.
Наскільки задовго, вибач, що перебиваю, наскільки задовго до ілюстрації ти написала цей вірш? Ну, десь за 2 дні. А. Він дуже короткий, угу. Насправді. Індустріальна революція. Бетонні лотоси проросли, чекають залізного Будду. Він покаже, як досягти щастя в умовах атомних станцій. За просвітління віддаємо вольт, ом, ампер, знову вольт, іскорку душі, енергію духу. Едісон кричить через шум неону. Електрика – опіум цивілізації. Де ви знаходите ці порівняння, ці алюзії? Де це все? Звідки? До обох питання. В мене, власне, це якось асоціюється з чимось. Воно на щось схоже, іноді образами, іноді просто асоціації кольорові, хоча і те, про що ти пишеш, може не мати кольору. Катерина. Я найчастіше шукаю якісь цікаві фрази, почуті неправильно в розмовах, або почуті правильно, але вони трошки вибиваються з темпу розмови. А також багато метафор і різних епітетів я навчилася створювати з власного розуму завдяки футуристам, завдяки доволі нетиповим жанрам, які пов'язані більше з підсвідомим. Наприклад? Сюрреалізм той самий, футуризм. Футуризм взагалі дуже предметний, він бере натхнення з того, як людина інтерпретує місто або якийсь певний механізм. Тобто для мене важливо оживити певну річ, певну історію. Як ти робиш це в музеї, фактично, правильно? Так. Да. Вадиме, окрім того, що ти малював, ти достатньо рано, як ти пишеш, почав цікавитись музикою і ходив в музичну школу закінчив. Закінчив? Так. За класом? Взагалі я закінчив за класом тромбон, але це був лише останній рік навчання, до того я грав на трьохклапанній трубі. Так, а зараз на чому ти граєш? Зараз вдома ти граєш на чомусь? Вдома я іноді граю на гітарі, але, на жаль, моя гітара в Хмельницькій області лишилась, а я тут в Києві живу. Але в мене є блок флейта, на який я дуже люблю грати і ношу зазвичай з собою. Скажи мені, яку частину життя поета займає музика? Я думаю, що, як і у всіх людей, дуже значну частину займає. Хоча за всіх я таке не скажу. Я б не узагальнював, бо мене, є люди... Власне кажучи, музика є певною мірою і натхненням, оскільки бувають вірші, які навіяні настроєм, який ти береш з музики. І я досить розумію. Нерідко. Добре, тоді так. Що перше, музика чи текст в пісні? Це неоднозначне питання, оскільки буває, що текст пишеться, а потім музика, хоча в мене зазвичай починається з мелодії. Ну, ти зараз говориш як людина, яка створює, а для тебе особисто, як не творчої людини, а як звичайної людини, що важко, звісно, розрізнити всередині, втім, все ж таки, перше, це музика чи текст? Ти готовий більше слухати текст чи музику? Таки музику. Музику. Декілька передач тому я, спілкувавшись зі своїми гостями, згадував таку тему, як музика стає піснею тільки після поета. Тільки поет робить музику інструментальну піснею. Як ви гадаєте, чи варто поетам українським вмикатися в рух поділу, розділу своїх текстів або дарування своїх текстів українським музикантам? Чи мають поети дарувати свої тексти українським музикантам? Простіше питання. Ну, власне кажучи, писати поезію – це теж певною мірою праця, яка також виснажує. Отож, якщо, наприклад, це є передача на фінансових основах, або на якихось якихось умовах, там, домовленостях, чи, наприклад, я там друг напишу, або хтось мені напише, я можу заспівати, це є нормально. Але просто так, типу, подарувати, це вже залежить від особистих стосунків з тією людиною, напевно.
Катерино, мені здається, що поети і музиканти мають якось взаємодіяти, і не один дарує іншому, там, наприклад, мелодію чи текст, а воно створюється в синтезі, в процесі. Добре, ну а якщо вже говорити музика, та я зрозуміла, а картина? Якщо додати третю позицію, музика, текст, картина, що перше, Вадиме? А на це складно відповісти, хоча, напевно, таки музика. Все ж таки музика. Все ж таки музика, так, тому що візуальні образи – це одне діло, але коли ми спимо, ми також чуємо, і звуки на нас навіть коли ми спимо, впливаємо. І якщо взяти гори, можна їх на них дивитися, це приємно, а можна їх слухати. Власне, чим і займається багато людей, які зараз слухають звуки природи, які слухають музику, яка їм подобається, легку музику, для того, щоб розвантажитися від повсякденності. Ну що, давайте розвантажимось і послухаємо ваші вірші. Будь ласка, хто перший? Вадиме. Ну, в мене вірші зазвичай такі, що від них швидше завантажишся. Вони змушують думати? Я багато цікавився, починаючи з університету, психологією. Філософію я не вник, в психологію особистості, зокрема. Цікавився психологією мас, але до того не дійшов. І більшість моєї поезії, напевно, мають оту... психологічну складову. Але в мене є деякі вірші, які відносно легкі. Ми готові слухати. Так. Ще один ранок. Люди міряють час над хиткими хвилинами. Освітлений ганок, значить, ти ще живий, хоча хтось не прокинувся. Відкриті обійми. Сонце гріє тебе, його руки то промені. Усі люди вільні, в голові лиш кайдани, у які хтось закований. Таврон не на долі, розбивати ж бо, нічого, пута всі липові. Життя – то є воля, не заковуй себе знову стереотипами. І навіть у зливу, пам'ятай, там є світло за смугами темними. Бо жити щасливо – то лиш те, на що дивишся, в чому є впевненість. Що це за кайдани в голові? Ну, власне, кайдани стереотипів. Стереотипами дуже насичене наше суспільство. Кожна людина, я не виключення, має свої стереотипи, і люди формуються в маси, і потім починають поміж собою інших вантажити от тим, що вони не відповідають якимось стереотипам. Як позбутися них? З моєї точки зору, це нормально, якщо людина має стереотипи, але просто не потрібно нав'язувати своїх стереотипів. Потрібно людей приймати такими, як вони є, або принаймні старатись приймати, якщо вони не шкодять. Ясно. Це твоє спосіб лікування, скажімо, від стереотипів. Напевно. Катерина. Так, знайшла більш-менш легкий вірш, бо в мене теж не дуже багато такого. Все-таки людські історії іноді бувають дуже темними. Мені здається, в більшості випадків. Так. Перечуття дощу. Сновидіння повторюється лагідною голубкою, паганом оливкового дерева, неоновими лампами аптек, нового хопчегу. Добре, коли є кому відбивати ритм розжареного серця, слово тихе проповідувати. На кордоні забутих міст лікують душевні рани, ніжні руки твої, мембрани барабанів. У хвилях південного бугу коливається моє непевне чуття, змінюючи як гучність осмисленого. Для побудованого світу стільки зустрічей вистачить. Бережіть любов, сказано було вуличними знаками, вітрами, перехрестями. Усе, що я знаю, існує лише сьогодні, якщо вірити прогнозу погоди. Очікується тепло, марно з проясненнями. Ну, я б не дуже довіряв прогнозам погоди. Оскільки буквально тиждень тому я був по справах у Львові, і прогноз погоди говорив, що декілька днів буде сонце, і все це було неправдою. Абсолютно. Тому прогноз погоди – це дуже умовно. Катерино, ти пишеш, що належиш до декількох творчих спільнот, а саме Неруїни, Асоціації поетів, та саме найцікавіше для мене – Ордену Святого Зіберта Світлого. Розкажи, будь ласка, хто такий Зіберт Світлий? Що це за орден?
Ой, це чудова київська організація, яка була створена ще до того, як я про неї дізналася, коли вступила в університет. Її створили люди, які, власне, належать до літературної творчості або були певним чином пов'язані з літературною творчістю. Ось, з них є двоє організаторів, які зараз на війні. Ось, один із них Ігор Мітров, а другий Василь Соловій. Василь, він займається журналістикою, воєнний журналіст, а, власне, Ігор Мітров, він зараз воює. От, і вони разом, ще була, правда, одна організаторка, я про неї не згадала. От, загалом, вони створили такий орден, який протистояв би спілці письменників України, метафорично. Це була б неформальна поезія, настільки кричуща і скандальна, як вона може бути, з матами або з якимись непристойними темами, зазвичай. Але насправді багато людей, які не дуже люблять спілку письменників України, долучилися. І там навіть є ті люди, які не пишуть такі епатажні вірші. Ось. І суть цієї організації – це збиратися, читати вірші просто скільки завгодно. І в кінці кожного зібрання людину посвячують зазвичай, власне, пивом з Зібертом. Якщо організаторам дуже подобаються вірші, то вони можуть якби посвятити цю людину, і вона стане учасником організації. Тобто в цьому є обряд посвячення? Так. Я хотів запитати, в чому полягає цей обряд? Зібрець світлий, зрозуміло, що це пиво світле. Так? Так. Так. Чудово. Вадим, я зацікавився. Зібрат світлий, орден зібрата світлого. Гарна видумка. Вадиме, мені здається, що одним з способів розвіяння отих штампів і кліше, про які ми згадували, це твоє заняття настільними іграми. Коли ти зацікавився цим? Чому? Перші настільні ігри я грав з дитинства, напевно, це, ну, як це в більшості монополія, за якою всі сваряться. У мене ще давніші були також. От, але вона мені не подобалась, і коли в мене з'явились діти, вони підросли, мені стало, ну, наросло бажання з ними проводити час цікавіше, ніж просто там машинки, якісь там ще. Угу. І я почав придумувати гру, але я її придумав занадто складною. Там була дуже недосконала бойова система, і я зробив гру для того, щоб вдосконалити бойову систему. І та перша початкова гра закинулася, а в ту другу ми вже і з друзями грали багато раз, заходить людям. І після того я ще зробив дві гри. Одна карткова гра, побудована на геометрії, а одна, скажімо так, крафт, типу піцерія. Так. От. Я ще думав випускати, але час, брак часу, брак коштів, ну, якби сказати, війна, повномасштабна війна, вірніш. Це все дуже велику роль зіграло в тому, що не було руху. І збиралися, коли я жив в Хмельницькому, збиралися на квартирі, яку я знімав, ми з друзями, ми грали ці ігри, ми їх тестували, ну, грали інші також, але їх тестували, доповнювали, змінювали правила і таким чином, власне, відлаштовували ігрову систему. Також я онлайн проходив курси, щоправда, не допройшов. По теорії ігор. Так. Дуже цікава дисципліна, яка, власне, не лише з іграми пов'язана, взагалі з життям. От. Але я... А що зупинило від того, щоб закінчити ці курси? Брак часу. Угу. Брак часу, тому що просто... Отже, ти кажеш, що у тебе є свої три авторські настільні гри. Так. Що це за ігри? Гра, яка, в якої робоча назва «Пінгвікінги». Де виставляється, скажімо так, поле, на поле рандомні фішки, і ти спочатку не знаєш, де ходиш і там б'єш противників умовних.
І хто більше набрав балів, той і виграє, скажімо так. Піцерія, де виграє той, хто першим зібрав свою піцу. І карткова гра геометрична. Трикутник, квадрат, мав бути шестикутник, але стала зірка Давида. І коло, але під це все дуже пасували символи. Це трикутник масонів, квадрат Сварога, шестикутна зірка Давида і пентаграма коло. Власне, так і зародилася легенда, скажімо так, цієї гри, тому що... Ну вони в обігу, вони продаються ці ігри, люди купляють? Взагалі, піцерію я мав випускати, але не випустив. Угу. Пентаграми небагато екземплярів, близько 10, напевно, що було виготовлено, і в інстів мого знайомого продавалося. Знаю точно, що одну як мінімум купили, тому що її купив мій друг з Хмельницького, а так хто знає. Ну скажи мені, для тебе гра – це певна медитація? Це швидш відпочинок від реальності, тому що коли ти починаєш грати, ти входиш в цю систему, ти думаєш над цим і повністю відгороджуєшся від реальності. Це щось схоже на фільми, на комп'ютерні ігри, ефект, для якоїсь музика. Ти мені говорив, що ти був членом протестантської церкви. В такому випадку молитва, яка є дуже близькою до медитації, чи не є це відхід від реальності в іншу реальність? Не зовсім. Хоча я думаю, що як для кого. Це дуже особиста річ. І для когось це є справді відхід від реальності. Для когось це є щось суміжне з реальністю. Ну, а скажи мені, молитва, чи це не усамітнення один на один з Богом? По суті, так. Якщо усамітнення, значить ми ставимо певні межі від світу, якісь кордони. А так. Значить, це інша реальність? Як мінімум, деякі межі присутні, хоча, в принципі, як можна молитися в храмі, так само можна йти по вулиці молитися. І в цьому випадку ти від цієї реальності не сильно відірваний. Ну, окей. Хто такий християнин-хлібіст? Власне, християни. Це християни, а хлібіст, тому що... Ну, це не є якась релігійна течія чи вірування. Я шукав і не знайшов, тому я запитую. Сталося так, що я почав писати книгу про мудрості Тартасина Хлібова. Я хотів за це про це так. Запитати. Ну. І там багато що з того, що там є, воно перегукується з Біблією, чи майже взято навіть, тому що я як християнин... Саме з Біблією. Ну так, да, скільки ти її вивчав, так. Але багато людей не приймають багатьох речей, котрі є в Біблії. А там те, що базується на загальнолюдських моральних засадах. Тобто про те, що людина повинна відноситися до інших нормально, людина повинна за себе піклуватись і за інших. Такі речі. Це швидш така філософія. Якщо ми вже заговорили про це, то все ж таки скажи мені, хто такий син Хлібова? Хто такий Хлібов в даному випадку? Хліб. А, Хліб. Хліб. А, Хлібова, Хліба. Так, окей. Хліба. Ну, так. Окей, ну Хліб зрозуміло тоді. Хто зараз такий син Хліба? В моєму переосмисленні Хліб – це ніби й не простий, але насправді простий продукт, який є зерно і вода. Скажімо так, вода – це то, без чого жодна людина не живе. І, грубо кажучи, зерно або їжа, яка дає енергію – це теж, без чого людина жити, в принципі, не може. Це самі базові речі. А торт – це вже щось схоже, але підсолоджене. Так. Яке приємніше їсти. І більш складне, в принципі, в виконанні. Зрозуміло. Зрозуміло. Катя. Ти пишеш мені, що ти виступала на багатьох фестивалях, різних фестивалях, різнопланових. Там є і рок-фестивалі, я читав, і літературні фестивалі, різні-різні. І це тривало достатній час. У тебе не було думок створити сольний виступ?
Насправді ні. Мені подобається бути в якомусь певному ключі ти чиї разом з іншими людьми. Тому що насправді, коли ти сам збираєш поезію до якогось сольного виступу, то це означає, що ти маєш дуже-дуже постаратися, щоб увага слухачів постійно була на твоїй персоні. От. А коли люди збираються разом, читають вірші нібито на одну тему, але у кожного це виходить по-різному і це доволі живо, мені більше би хотілося, можливо, створити таку от компанію людей, які читають вірші разом. Ну добре, дивись, у тебе скільки у тебе віршів, на твою думку, є, які би ти могла виставити і показати людям? Ну, це складно, тому що до кожної ситуації потрібні свої вірші. Ну, в мене їх не менше 400 є написаних, але я думаю, десь третину, як мінімум, можна почитати просто, але в різних ситуаціях. Загалом на подію я не думаю, що треба більше 30 віршів, тому що це дуже... Отже, ти частково видавалася. В такому випадку, чому не видати особисту збірку віршів? Поки що думаю, як це все зібрати докупи. А що заважає? Заважає відсутність певної концепції, яку я хочу собі створити. У мене було багато різних ідей, але так як якість поезії росте, а деякі поезії вони лишаються якби в цій темі, то дуже важко визначити, що саме потрібно для збірки. Наскільки я розумію, у тебе є помічник в цьому сенсі, адже коли я позвонив Вадиму, Вадим сказав, я з радістю прийду разом з Катєю. А я так зрозумів, що це певний продюсинг. Ну, не зовсім. Ми просто ми познайомились в творчій тусовці, ми пишемо, творимо разом. І не знаю, можливо, Вадиму подобається моя поезія, і він захотів теж бачити мене тут. Ну, давайте більше поговоримо про це після ваших віршів, а зараз послухаємо саме ваші вірші по черзі. Хто перший? Давайте, я вже. Давай. Тому що Вадим уже читав багато підряд. Перший, так? Так. Да, це рівноправ'я. Так, напевно, прочитаю я вірш про Чернівці. Саме з тих нетипових віршів, які могли б не сподобатися спілці письменників. Реабілітація. «Україна сумна», – сказав один поет із Чернівців, і продовжив нанизувати рядки на дим самокрутки. Естетичне саморуйнування, чи не тому його вірші цілковита наркоманія? Наче в Катеринці нав'язувальною мелодією змішувалась річкова піна фонтанів на Майдані гордої столиці, масляна палітра Дніпра, вулиць названих в його честь, заплутані дворики вулиць, будинків Буковини, розбиті ліхтарі файного міста і храми. Так, ми курили церкви без фільтру з наміром створити новий культ, посвятити бомжувату богему хлібом та сіллю. Натомість спеклися у фейкові літогрупування, приправлені крихтами галюциногенного екстазу. Я нікого не звинувачую. Розрібаними секундами осягаємо реальне. Ми ж митці, так і мало бути. А все ж, якою би депресивною не виросла наша держава, хтось досі пише їй поеми та оплачує психіатра. Чудово. Вадиме. А в мене взагалі зазвичай поезія достатньо коротка. Я лише це до недавнього часу в мене було лише декілька віршів довго. От, і от короткий. Немає границь чітких поміж людьми, світлими, темними і синіми. У кожного власні думки в голові, кожен марить власними силами. У кожного власна висока вежа, у кожного власні роздуми. Не так важливо бути правим, як важливо не сходити з розуму. Згоден. Згоден. Далеко не всі, хто праві, не божевільні. Часто густо в масці своїй. А якраз неправа людина,
Вона божевільна. От подивіться, що зараз відбувається з нашим сусідом. Божевільна, неправа людина на чолі величезної країни. Так і є. Взагалі мати таку. А, переходячи знову, повертаючись, то що? Що? Що ж цим зробиш? Це треба викорінювати у нас всередині в першу чергу, а потім вже спробувати якось зупинити сусіда. Ну, можливо, щось в цьому є. Щось в цьому є. Повертаючись до твоєї... я рідко говорю з поетами про прозу. Втім, мене зацікавило, що ти почав писати казки дитячі свого часу. А потім... Формулювання ідеальне. По циклу снів постапокаліптичне фентезі з домішками наукової фантастики. Це для дітей? Ні, це просто мені снилося. І мені важко було втриматись, не записати, тому що мені самому цікаво. І це як серіал, який дивишся, але дивишся не від початку до кінця, а дивишся уривками. І маєш додумувати. Шматок звідти... Власне, я навіть не сказав би, що особливо щось додумується, тому що більшість того, що я пишу в цьому, воно просто сниться. Ну, цікаво почитати, вона видана? А, ні. Ти майже завершив цю книгу. Ні, це я книгу про мудрості Тортаси на хлібу, а це в мене тільки в нарисах. Я знаю сюжет загалом. Але деталі в мене розкриваються в снах, якісь з них я записую десь там в зошити, якісь занотовую тезисно, якісь в мене досі в голові, а якісь ще просто не приснилися. Ну, а ти думав видаватися? Так, я думав видаватися. Я думав взагалі видаватися з поезією, але це складно, дорого. Особливо зараз, тому що... А я працюю в рекламі. Так ти знаєш кон'юнктуру всю. Ну, реклама видавництва – це різне. Я працював в видавництві також і знаю приблизно, що де як. І зараз дуже виросла вартість друку, вартість матеріалів після Нового року, а потім згодом після 24-го числа. А ти хотів, напевно, ще й в Харкові десь видаватися? А зараз там все позакривалось? Ні, я, власне, якраз Асоціація поетів видавала збірку, і я думав, що швидше за все там друкуватися. Якби оптимальна ціна, якість. Так собі, але ціна підходила на той час. Що для вас, я ж вас перший раз побачив вдвох на першій каві. Так. Що для вас перша кава? Це зборисько таке велике людей, які приходять... Щоб... Збіговисько, навіть, я б сказав. Так, да? Збіговисько, які приходять побачитись один з одним, тому що між нами насправді переважно досить теплі стосунки, а між ким не теплі, то все одно є хтось... То воно зігріває все одно. ...теплі стосунки. І насититись якимись новими враженням, почути щось нове. Ну і спілкування, само собою, це... Ну для мене це такий симбіоз мудрих, сивих та молодих і енергійних. І дуже вдалий симбіоз. А що ти думаєш, Кать, з цього приводу? Ну, в першу чергу, хочеться згадати про традиції поетичної кави. Ну, спершу всі знають, що були салони, де збиралася інтелігенція, там науковці, історики, якісь художники і поети. Але також в Хорватії була власна традиція поетичної кави. Люди постійно збиралися і читали вірші. І саме вони робили це під час кави вранці. Тому що раніше в салонах збиралися зазвичай ввечері, пили там щось більш гарячіше, можна так сказати. А тут в Хорватії з'явилася нова традиція. І дехто з знайомих... власне, з цією традицією приніс каву до нас у Київ, в Купідон. І напевно, що це саме така неформальна обстановка змушує людей приходити на каву щосуботи, творити до кожної кави якусь нову поезію. А ви встигаєте робити якусь нову поезію до нової першої кави? В мене буває таке, що я
Йду і в дорозі пишу, а буває таке, що я йду і такий раз, два, три, чотири, п'ять, що ж з цього прочитати? Тому що там читається два вірша, або якщо більше людей, то лише один. Ну, там же читаються не тільки особисті вірші, там можна читати вірші поетів відомих, або так, тих, кого не знають, невідомих поетів. Слухаючи ваші вірші, слухаючи взагалі поетів, як вони пишуть і як вони говорять, завжди приємно слухати, тому що красива мова, цікаво формується думка. І в мене питання до вас як до поетів, а поетів я вважаю певним градусником. Як ви гадаєте, яким чином можна зацікавити середньостатистичного громадянина підвищувати свій літературний рівень задля того, щоб вміти красиво, некосноязично розмовляти один з одним? Я розумію, що ви скажете, читати книги, ходити в театр. Це такі засади зрозумілі, вони фундаментальні. От ти, наприклад, не так вчився в школі, як інші школярі. Значить, можливо, ти чогось не читав, можливо, можливо, надолужував, а можливо, і не знаєш про те, що якісь школяри знають, але не читали. Але менше з тим, ти створюєш поезію, не просто римовані рядки. От як ви гадаєте? Ну, якщо говорити про речі, які пов'язані з більшою усвідомленістю суспільства, то, напевно, треба підвищувати якість освіти, прибирати всі нудні шкільні твори, які важко сприймаються підлітками і дітьми, щоб люди дійсно починали читати. Зазвичай, якщо дивитися там на програми Фінляндії, або там Америки, або інших європейських і не тільки країн, то там все значно простіше, там менше творів, але там більше акцент на тому, щоб люди комунікували, обговорювали ці твори, дивилися фільми, пов'язані з цими творами. І, власне, це спонукає більше людей читати. І це мене радує. І я думаю, що в Україні також можна такі штуки робити, саме в освітньому плані. Ну і друге, що можна зробити, популяризувати літературу, можна через музику ту саму. Власне, використовувати вірші старих поетів, які вже не з нами, або нових поетів, які тільки починають творити. Багато різних можливостей. Нам просто треба старатися робити це доступним і якомога більш різножанровим. Тобто фактично перетворювати теорію літератури в практику. Так. В вузах і в інших навчальних закладах, так, де читається все це діло? З моєї точки зору це схоже, але трішки інакше, тому що все-таки навіть я досить рідко читаю, на жаль, і слухаю не так часто, але слухаю все-таки частіше. Я вважаю, що потрібно більше, напевно, колабів. Люди слухають музику, це може бути фоном, але якщо там слова, людина їх чує і як мінімум підсвідомо сприймає. Це може бути пісні, може бути аудіопоезія, тобто вірші, які зачитані під музику, які мають спільний настрій. От. Такого плану перш за все, з моєї точки зору. Ну, давайте створимо тоді хвилинку практики поетичної і аудіопоезії і послухаємо ваші вірші. Прямо зараз. Наступні є? Є. Власне, якраз я зацікавився темою аудіопоезії і пробую потрохи записувати вірші під музику. Я, ну, на комп'ютері роблю музику. Ну, є такий достатньо забутий жанр, який, за моїми спостереженнями, зараз намагаються поновити. Називається він аудіоп'єса. Це фактично, уяви собі, ти дивишся п'єсу тільки заплющеними очима. Всі звуки, які би ти з екрану йшли, вони відтворюються. Всі. Кроки, відкривання пляшок, ручок. Але все це аудіо. І це можна створювати разом з віршами і з прозою. Отже, я згадав історію про Герберта Уелса. Він світів, коли всі люди перелякались. Правильно, колись правильно. Більше фантазія в людей працювала. І так, це, я вважаю, теж потрібно. Uh,
Власне, прочитаю якраз один з віршів, який в мене є вже записаний під аудіо. Угу. От, я його хотів викласти на SoundCloud, але далі телеграма так і не добрався. І дарма. Ну, в мене є сторіночка на SoundCloud, там деякі з моїх пісень є, але це я не добрався викласти просто. Поглянь на оці стіни без відчаю, хоч би раз. Допоки ще живий, і в очах не погас вогонь, допоки він ще світиться, лине час піском поміж прогалинами твоїх долонь. Щоранку приходить до тебе новий день. Турботи хай не займають, їх облиш. Шукаєш майбутнє в текстах старих пісень. Краще переконайся, що не спиш. Безкрайніми, проте ледь видними йдуть думки, лиш часточка з них вливається у слова. Зловив – тримай, а якщо не хочеш, так просто кинь. Ніколи життя не скаже. Стоп, дубль, два. Не скаже? Життя не дає другого шансу? Життя може давати другий шанс, схожий, але тим не менш все в нашому житті неповторне. І, можливо, це і дає настільки велику цінність кожному життю. Ну, неповторність. Так. Катерино. Я знайшла вірш, який пов'язаний з двома темами, з поезією і з музикою, хоча вони тут відіграють більше фоном. Власне, якщо Вадим каже, що речі не повторюються, то для деяких людей, наприклад, для тих, у кого посттравматичний синдром або якісь такі проблеми з ментальним здоров'ям, вони повторюються, тому що вони не бачать ніякого розвитку. Кожен із нас є буганкою хліба з відрізаним окраєцем. На картині Далі або Мунка, в'єтнамський флешбек і зіпсований час, три стадії забування. Давай, прокрути в голові, як вінілову пластинку, рентген діафрагми. Здається, ти розучився дихати, а може завжди робив це неправильно. Відчай, зойк, тривога, відчай, зойк, тривога, відчай, зойк. Де твоя цілісність? Розчавлений тарган шукає яблуко, яким завдавали рани. Грегор не знає, напевно, стадії сну та пробудження, вірить чужим словам на папері в клітинку. Світанок горить, не залишиться більше правди, окрім суб'єктивної. Восково-жовті будуть питати, що там, як справа. Природа волає, суспільство мовчить, будемо жерти нафту. Незавершене поле експериментів, повторюю фрази, більше немає про що казати, більше немає. Мені здається, що в той час, як природа волає, суспільство не просто мовчить, воно затикає кляпом рот природі. Іноді таке буває так. Ну, якби мовчало, то, можливо, і природа б так різко діяла. А оскільки маємо це глобальне потепління і подібне, деякі заперечують його існування, менше з тим ми відчуваємо це на собі. Да? У виглядах зими теплої, з дощем, ані снігом. Власне кажучи, чув, читав таку теорію, що це є циклічність, коли час від часу температура стає вища, потім нижча, але тим не менш, навіть якщо так, то людина дуже до неї докладається. Докладається, тому що, мені здається, ця циклічність, вона стала набагато швидшою, ці періоди між циклами, ці цикли, вони стали швидшими, більш різкими, аніж були до того. Хоча все це ми тільки гадаємо. Довести поки що не можемо. От, знову ж таки, повертаючись до того, що я вас бачу постійно, майже постійно, вдвох на першій каві, ви намагалися, от, Катя, ти згадувала, що ви вдвох творите. Ви намагалися творити вірші вдвох, один вірш вдвох, один твір вдвох? У вас було подібне? Такий досвід? З іншими поетами було таке. З деякими ми колабились онлайн. І з Катею в нас є пісня, коли вона написала слова, і я їх дописав, ми записали пісню. Здається, ми викладали, так? Так, є на SoundCloud «Хвойда війна». Угу. Ви десь іще показували, грали її? Не пригадаю. Наприклад, на першій каві. Постійно граєш. Вдома. Ну, на телефоні це зовсім інше. Якби. Ну, на інструментах не грали, а так вмикали, звісно. Але ж, якщо не помиляюсь, на першій каві можна виконати щось з гітарою? Можна. Чому ви ніколи там... Чому я не бачив і не чув цього?
Ну, це рахується як поза поетичний, поза поетична активність. В цьому досі. Тобто виконувати гітарою можна, але це не входить в правила. Я б так не сказав би, тому що, наприклад, наш знайомий зараз він в ЗСУ, але сюди приїжджав, і він з гітарою декілька заходив, тижнів тому, місяць тому. Так, напевно. Так. Просто каву за це не дають, в принципі, а так, звісно, багато хто виконує, і ми дуже раді їх послухати. Але щось дійсно не добиралися саме грати на поетичній каві після поетичних кав. Зазвичай. Ну, може, доберетесь все ж таки один раз? Бог знає з тою кавою. Я думаю, що доберемось. Тим більше, що маю нарешті забрати звідти, з Хмельницької області, свою гітару сюди. Тим більше. На іншій гітарі складно грати, в мене вущі гри, угу, угу. Не так стоїть. Та й треба хоча б розігратися. Перед цим пограти, тому, так. От говорячи про гру, от скажіть мені, от ти розробляєш ігри, а вірші – це не гра в слова? В асоціації, в алюзії, просто в рими. Певною мірою це досить непогана гра. Я пригадав, як знайомий з Хмельницького такий, а якби якусь поетичну гру. Я просто роздрукував Шевченка, не пам'ятаю, який саме вірш, «На панщині пшеницю жала». Угу. «Каменярі» роздрукував, щось з Лесі Українки, ще, по-моєму, 5 віршів загалом. І просто нарізав пострічку. Ну, це було схоже на гра, і якби правил типу немає, але ти просто витягуєш рандомний папірчик і складаєш це, виходить якась нова історія. Іноді цікава, без цікава, рим, поетична іноді з римами. Гра. Цікава літературно-поетична гра. Створюй правила. Ну, і там, буде четверта. Там складно, тому що якщо підбирати по римах, то зміст не буде збігатися в багатьох випадках. Якщо по змісту, а ми по змісту складали, угу. То тоді рідко збігається по римах, там по ритміці. Тобто ця гра вимагає знання, знання поезії української. Ні, я не сказав би. Це просто складає щось нове, от як лего. Угу. Як лего, просто є кубиків багато, ти складаєш щось нове. Але питання в тому, що якщо оригінальний твір, він є оригінальним, він є певним зразком, то це, що ти з нього складаєш, це просто розвага, яка може тобі там чимось допомогти в роздумах, а може просто відволікти. Ну, розвага, приклади. Давайте послухаємо ті приклади, які вас надихають, які ви вважаєте для себе актуальними, цікавими, оригінальними, або на все життя, або на довгий термін часовий. Я знаю, що ви принесли, ми домовлялися, що ви принесли вірші улюблених поетів, або ті вірші, які є наразі для вас актуальні. Давайте послухаємо їх. Приніс шматочок вірша. Так. Я приніс шматочок вірша Тараса Шевченка, який я запам'ятав ще з школи, тому що там про ксьондзів. Зрозуміло. Так. І тоді це для мене було кумедно з однієї сторони. Зараз я розумію всю глибину, всю суть цього вірша. І особливо зараз в наш час він став чи не пророчим. Ти розумієш, Шевченко, 99% того, що в нього написано в Кобзарі, він для нас пророчий з одного боку, а з іншого боку це звичайні реалії, які в них досі не змінились, тому його рядки є актуальними. Будь-який твір Шевченка візьми, і він ніби зараз писаний. Слухаю. Наскільки я знаю, перший раз, коли публікували цей вірш, угу. Здається, ще за царської так. Росії, ці рядки вирізали. От. Але я саме ці рядки хотів би зацитувати. «Отак-то, ляше, друже, брате, неситі ксьонзи, магнати нас розріднили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце щире подай, і разом іменем Христовим возобновим наш рідний край». Браво.
Браво, Тараса Григоровича. Чудово. Катерино. Я теж прочитаю вірш, де згадується Польща. Якось так вийшло. Це вірш Григорія Савінчука. Це поет і музикант. Звідки він? Він не пам'ятаю точно, але з Західної України. Але пам'ятаю точно, що його збірка вийшла 21-го року в видавництві «Люта справа», дуже класна, і саме видавництво дуже раджу. І там є один вірш, який актуальний чомусь саме зараз, хоча був написаний ніби рік тому. Мова порожнечі. Мій друг пише мені листи мовою порожнечі і надсилає у форматі «Бог X, зазначаючи в листі. Сподіваюсь, твій комп розпізнає. Розпізнає, я його для цього тренував. А головне, я знаю цю мову. Мову порожнечі, вивчав її у різних країнах. Коли тебе вивертає, хочеться щось сказати. Мова порожнечі береже звуки, вигуки, літери. Справжня мова заздрить мові порожнечі. Бо її словники незліченні, але не кожен знає, що знає її. Ця мова промовляла в мені, коли я йшов мостом над річкою Метужа між Польщею і Чехією, затиснути лищатами ночі у нічній росі, обабіч міжнародної траси. Позаду порожнеча, попереду ще більша. І усе, що ти можеш зафіксувати всередині, це мить порожнечі. Мить, коли когось не стало, але насправді там нікого й не було. З тих пір я завчив цю мову. Вона вберегла мене від потрапляння до трагічних міжнародних новин. Я пам'ятаю ранок, вхід у місто, в долині якого замок, і постійне перечуття, ніби режисер відкрив сценарій з розширенням «Бог Ікс», щоб нагадати собі наступну сцену. У польській електричці я на коротку годину задрімав, і мені снився сон про якусь церемонію нагородження, де усі ми – водій таксі, автобусів, далекобійники, працівники нічних заправок, поліцейські, міські божевільні, олені, зайці, собаки, і я, режисер, уся знімальна команда отримала премію в номінації «Найкращий фільм мовою порожнечі». Тому пиши мені, друже, конвертуй у свій улюблений формат «Бог X». Мій комп розпізнає, а я прочитаю і обов'язково відповім. Катерина Чайка, Вадим Ксьонц в передачі «Поезія Київміста 98 FM». Дякую вам. І вам дякую. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш, просто небо. Гріга нам не треба. Баха нам не треба. Лиш картлі совреба. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.